Російські війська обстріляли територію Очаківської громади, гатили з артилерійських установок. Загиблих та поранених внаслідок обстрілу немає. У Миколаєві відновлюється попит на оренду житла. Подробиці у випуску. Миколаївські волонтери привезли 10 тонн гуманітарної допомоги в села Херсонщини. Російські війська в ніч проти 2 лютого завдали ударів по території Очаківської громади, гатили з артилерійських установок. Про це повідомили в Миколаївській обласній військовій адміністрації. Вибухи в громаді пролунали орієнтовно о 1:10. Загиблих та поранених внаслідок обстрілу немає. Про наявність чи відсутність руйнувань в обладміністрації не повідомляють. 1 лютого російські війська з реактивних систем залпового вогню обстріляли один із населених пунктів Куцурубської громади. Обстріл громади розпочався орієнтовно о 13:15. Загиблих та поранених внаслідок атаки немає. Руйнування також відсутні, повідомили в обласній військовій адміністрації. Нарешті території області, в тому числі й Миколаєві, ніч проти 2 лютого минула спокійно. Втрати російських військ станом на 2 лютого. Особовий склад – близько 129 тисяч 30 осіб. Танки – 3211 одиниць. Бойові броньовані машини – 6382 одиниці. 2212 артилерійських систем, 458 реактивних систем залпового вогню, 222 засоби протиповітряної оборони. 293 літаки, 1951 безпілотний літальний апарат, 284 гелікоптери. Автомобільна техніка та автоцистерни – 5064 одиниці. Спеціальна техніка – 200 одиниць. 18 кораблів та катерів. Збито 796 крилатих ракет. Слава ЗСУ! Станом на 2 лютого порти Миколаївської області та портові оператори на 90% готові розпочати роботу та долучитися до зернової ініціативи. Проте звільнення Кінбурнського півострова є додатковим у питанні роботи зернового коридору з Миколаївщини. Про це під час онлайн-брифінгу розповів голова Миколаївської обласної військової адміністрації Віталій Кім. Перший основний – це згода росіян, щоб зернові порти Миколаївщини запрацювали, тому що ми не стріляємо по своїм кораблям. Тобто небезпека йде від росіян, які обстріляли баржі, які виходили, намагалися виходити з Миколаївського порта в сторону Одеси. Тобто на зараз це небезпечно, залежить від росіян, що стосується можливості Миколаєва працювати. Перші рухи на ринку оренди нерухомості у місті почались після звільнення Херсона, говорить керівниця агентства нерухомості Тетяна Андрійчук. До цього ініціативи не було ні від орендарів, ні від орендодавців. Знаете, чего боялись? Боялись соленой воды, испортить технику, у кого дорогие ремонты. Это был такой момент. Ну и боялись порчи имущества, мы об этом с вами поговорили, потому что разнообразные. А сейчас... кто-то на большому расстоянии находится, не могут физически это организовать. Ще орендодавці боялися ненавмисно оселити в Миколаєві ворожу ДРГ, каже Тетяна. В той же час на ринку з'явився новий тип оренди. Да, были случаи за сдачу за коммуналку очень много. Людям нуждающимся, между знакомыми, чтобы квартира была оплачена, присмотрена. Да, это практиковалось и летом тоже. Невілювати питання з орендодавцями для людей, які їдуть до Миколаєва з Херсона, допомагають волонтери. Деяких людей селять на одній вулиці групами. Ми переїхали сюди 20 апреля. Я це до сих пор проживаю. Хата моя згоріла, а все остальне побите. Так що не знаю. Зняли дом, нам дали дом, платимо тільки комунальні услуги. Вся сім'я. У нас 2 пенсіонера, 2 діток і син із невісткою. За словами Тетяни Андрійчук, в Миколаєві до повномасштабного вторгнення ціна за однокімнатну квартиру на місяць становила близько 4 тисяч гривень. Від початку війни впала до 1500. Зараз знов повертається до 3,5-4 тисяч та вище. Внутрішньо переміщені люди, в кого є така можливість, надають перевагу приватному сектору. Дуже великий спрос на частний сектор.
очень большой спрос был на Варваровку за мостом. На частные дома, так как автомобиль, отдельный двор. Ну, каждый период можно характеризовать по-разному. Когда проблемы со светом, это генератор, то есть это частный дом. Когда, ну, на квартиры тоже есть спрос. Олександр Гордієнко, Суспільне, новини, Миколаїв. Через месяца 4, так, ну, как началась война, сразу вот прилетела в наш дом, в подъезд, в 2 или 3 прилета было в квартиру. Лестницу попала в подъезд, яма, и попала прямо в подъезд. Лестница до третьего этажа полностью. Нету лестницы. Люди не могут зайти в квартиры, позабивать свои окна. Ну, я работала здесь, в соседнем селе, на Сандоре. Я работала. Ну, там где эти чипсы, там сухарики, вот это все такое вот делали. Работала. Сейчас, на данный момент, остались без работы. Я родилась здесь, в поселке, выросла, ходила здесь в школу. Всю жизнь прожила здесь. У нас сейчас 50 человек, а с начала войны нас было 38 человек. Ну, когда мы были здесь, когда были обстрелы, мы остались здесь. Потому что уезжать некуда. Жила в подвале в том доме, в пятиэтажном. А потом, когда дали свет уже нам, это через 9 месяцев войны, нам дали свет, и я перешла в квартиру. Так как я лезу по лестнице. Двери выбило, двери нема, заколотили наглухо. Здесь тоже возле ванна, все вырвало, так затулило, так чтобы ветром не дуло. Ничего нету. Все надо восстанавливать. Наші тут на правому березі два населених пункти. Це Казацьке та Веселе. Вони знаходяться з двох сторін дороги, яка веде прямо на ГЕС, і два села знаходяться прямо біля Каховської ГЕС. Дуже важко, там електроенергії немає, відповідно насоси не качають воду, там з водою питання. Немає електроенергії, відповідно не працюють газові котли, у кого вони є були. Тобто можна тільки якимись пічками чи буржуйками, які є. Але, опять же, є питання дров, палива, яких теж тут поруч немає, бо це степа. Ну, прямо от перед нами 4-5 кілометрів, і це нова Каховка. Ми бачимо вже будинки. Тетяна нині виконує обов'язки старости у своєму селі. Після поранення повернулась додому, відновлюється. Поруч розірвався російський снаряд. Боль в плечі, звук в голові непонятний, шум. Повертаюся, а возле мене чоловік і сусідка лежить на долі. На дорогу поворачуюся, поранений теж. Чоловік, його насмерть зразу. Розвантажують гуманітарку тут організовано місцеві жителі. 15-річний Славко пригадує, із окупантами доводилось часто спілкуватись. Його залякували підвалом та погрожували розбити телефон за український прапор на ньому. Нині, говорить, буває дуже лячно. Відстані, да. 500 метрів стріляють з автомату, з пулемета. Тобі не страшно? Зовсім.
Ну, іноді страшно. Коли сильно стріляють вас вдома, то тоді вже в підвал. Були буряти, говорили водку їм в магазині купити, тому що їм не хотіли продавати, просили купити. Не купили, порізали сідло на мопеді. Гуманітарна допомога чи не єдине джерело продуктів тут, говорять місцеві. Зняти готівку з карток можливості немає. Та й магазинів, де можна придбати необхідне, також. У нас немає, де речі придбати. Ми, якщо якісь речі, то тільки із гуманітарної допомоги ж нам привозять. Люди збираються і нам привозять сюди. У нас дуже багато будівель такі, що нема вікон, криші, нема криш, треба пленку. Ну, понятно, що шифер нам не дадуть, тому що ніхто на кришу не залізе і не буде ремонтувати. А хоча б отакі стройматеріали, щоб позатуляти вікна. Возила жіночка, возила нам, привозила, було. Було, товари необхідні були, але зараз нема нічого. Не єдине, всі люди бояться. І нема чим поїхати на Борислав. Кожен день обстріли. Автобуси ж нічого не ходить. Обстріли і днем, і ночу. Да. Шкарпетки. Ріта, дивись, бери в руки, і ти якраз приймаєш. Гречка. Ріс, ага. І вон ще гречка, фасоля, цукор, макарони, да, борошно, чай. Масло, чай, вон ще шкарпетки, томатна паста. Ну, тобто такий збірний. Оце тільки й жде гуманітарки і все. І люди так усі. Дуже ще багато людей осталося у нас. У села Новокоховської громади доставили 10 тонн допомоги. Продуктові набори, теплі ковдри, хліб тощо. Такі поїздки – це поєднання волонтерів, влади та бізнесу, говорить керівник мережі «Сталеві мурахи» Олександр Рахмановський. Ми забезпечили ліки, ми забезпечили рятівні ящички, так звані, з ліками, ящички гігієни, ящики чистоти для сільських громад. Ми забезпечили взаємодію з бізнесом. Бізнес, підприємство «Паєк» надало нам вантажівки, якими ми дісталися сюди. Тобто три гілки суспільства з'єдналися для допомоги цим найбільш потерпілим, на мій погляд, від російської окупації селам Херсонської області, які постійно під обстрілами. Волонтери мережі «Сталеві мурахи» об'єднують зусилля всіх, хто може допомогти людям на деокупованих територіях. Валентина Гурова, Суспільне новини, Херсонщина.